На готування часу нема. А в апетитної, як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись. Борисевич, 31 Кузьма, 7 Рудюк, 6. Жанар навішив штрафний майданчик на Буряка. Буряк там ні, не вистрибнув. Жанар розстрілює на дальню стійку. На Гірно не доходить ця передача. Там здорово зараз начебто вибивав, але на підборі Писко. Зараз з дальньої відстані Писко пробивав. І зараз навішив штрафний майданчик. Який же зараз момент. І тут що? Штанга, так? Буряк, його зараз ніхто просто там загубили десь близько Прикарпаття. Буряк віддавав вперед. А це Писько навіс. Дуже небезпечно. Зараз хтось там гравців Прикарпаття просто пролетів. Прийшов на допомогу. Межинар в штрафному майданчику прострілює. Здорово пробуває. Тут Жмурко, здорово грає. А тут який момент остатній Гірний. В нього є простір. Ліворуч Шевченка. Гірний на Шевченка, схоже, прострілював. Але по... Передача на Буряка, гол! Розбігається, навішує штрафний майданчик. Там не Чепуранко не дотягнувся, опнувся на газорі в межах права. Нара, Божнар поки що сам тут навішує штрафний майданчик. На Гірного Піцан виходить вчасно зворіти, забирається. Ну, по суті, Кузьмин зараз навішує штрафний майданчик, дуже небезпечно. Пробивав. І от зараз Чакчийський пробиває, Жмурко надійно грає. Гірний. Гірний обігрує Аксьонова, Гірний, а от пробити не дав йому якраз Борисев. Бежанар просить на протилежному фланзі, поки що не бачать його партнери. Глущук, Родюк. Удар, який зараз був. Родюк. Удар, який зараз був. Пробиває, Піцан рятує свою команду. Стень! Пробиває, і що? І кутовий. Стоня, поперечня, гол! Ні! Гол чи на лінії? От я не... Ну, треба дивитись. Стоня, поперечня, гол! Ні! Гол чи на лінії? От я не... Ну, треба дивитись. Стоня, поперечня, гол! Ні! Гол чи на лінії? От я не... Ну, треба дивитись. Ходи Рудюка. Рудюк тут сам може пробувати. Пробуває дуже неточно. Позиція була дуже ваті. Все, на цьому атака Прикарпаття закінчить. Прикарпаття стан розбігається. Пробиває! Піцан рятує свою команду, який щось пробиває. Над поперечною, не точно. Розбігається, Максим пробиває і гол! Давай! Сандейка пішов в обіграш і все ж таки вдається йому зробити навіс там Жмурко. На готування часу нема. А в апетитної, як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.